Ще більше послуг в онлайн-форматі. Тернопіль долучився до пілотного проєкту, який запрацював на веб-порталі «Дія». Тепер за допомогою державного застосунку електронних послуг містяни можуть зареєструвати права власності на об'єкт нерухомого майна. Щоправда, це стосується лише тих прав, які виникли і офіційно законодавчо оформлені до 1 січня 2013 року. Саме тоді запровадили державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Скористатися такою послугою можуть жителі Тернополя, котрі є одним із власників нерухомого майна, щодо якого подається заява. Процедура реєстрації триває всього-навсього 5 робочих днів. Однак срок може бути продовжений, відповідно до необхідності, до 35 робочих днів. Щоб подати заявку через Дію, потрібно до 10 хвилин. Усі кроки тут детально описані. В разі створення заяви в електронній формі, витяг у паперовій формі не видається. Але кожен заявник може собі розрахувати, і він, звичайно, є дійсний. Витяг в електронній формі має таку саму юридичну силу, як і паперовий. Колись для реєстрації прав власності на нерухоме майно потрібно було звертатись у ЦНАП. Така можливість і далі буде у містян, але паралельно діятиме і електронна альтернатива у Дії. Загалом, щоб зареєструвати земельну ділянку, необхідні такі документи. Людина повинна подати рішення органу місцевого самоврядування про передачу даної земельної ділянки, паспорт, код громадянина і сплатити адміністративний збір за державну реєстрацію даного права. Подається заява безпосередньо, реєстратор приймає цю заяву і відповідно через 5 робочих днів людина отримує результат, тобто витяг про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Адміністративний збір за реєстрацію становить 250 гривень. А якщо йдеться про квартиру чи інше приміщення багатоповерхівки, то процес відбувається дещо по-іншому. Забудовник вводить об'єкт в експлуатацію, йому присвоюють адресний номер, і лише тоді людина може його реєструвати. У департаменті цифрової трансформації зазначили, планують послугу реєстрації права власності на об'єкт нерухомого майна через Дію зробити доступною не лише для тернополян, але й жителів всієї області.